Вітаю вас, шановні телеглядачі. Гостем нашої сьогоднішньої передачі є народний депутат України Сергій Шахов, обраний від 114-го одномандатного округу, який розташований на території Луганської області. Мета передачі «Виборчий округ» – налагодити якісний діалог між народним депутатом та його безпосередніми виборцями, а також показати ефективність або неефективність роботи народного обранця. Перш ніж ми розпочнемо розмову з Сергієм Шаховим, я пропоную трошки більше дізнатись про нього особисто та про той округ, від якого він обирався. Шахов Сергій Володимирович народився 7 травня 1975 року, селище Саяк, Джесказганська область, Казахська РСР. 17 липня 2016 року був обраний народним депутатом від партії «Наш край» по виборчому округу 114. За інформацією з декларації за 2017 рік, народний обранець або найближчі члени його родини мають 3 квартири загальною площею 394,7 квадратних метрів, одну машину та дохід 247 тисяч гривень. Член Комітету Верховної Ради України з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України. Будучи народним депутатом 8-го скликання, став автором або співавтором 56 законопроєктів. За даними сайту Верховної Ради України, на пленарних засіданнях Верховної Ради був присутній 431 раз, відсутнім 100 разів. Сергій Шахов обраний по 114-му одномандатному виборчому округу, який включає в себе Біловодський, Новопсковський, Марківський, Міловський, Станично-Луганський райони. Площа округу складає 7254 кілометра квадратних, кількість населення – майже 137 тисяч. Економічною основою в окрузі є вирощування зернових культур, розведення великої рогатої худоби та свиней. Розвинутими є підприємства харчової промисловості, зокрема, в окрузі виготовляють сири, масло, кисломолочні продукти. Провідне місце серед сільськогосподарських підприємств займає Стрілецький кінний завод номер 60, який займається розведенням племінної рогатої худоби та племінних коней чистокровної верхової породи. Вітаю вас, пане Сергію. Дякую за те, що сьогодні знайшли час так під час своїх робочих поїздок та вирішили все ж таки поспілкуватися з нами та взяти участь в цій передачі. Маємо декілька структурних блоків, і от відповідно до першого, зараз ви маєте 5 хвилин для того, щоб прозвітувати про свої успіхи на посаді народного депутата і трохи розповісти про поточні плани і плани на ось цю робочу сесію. Добрий вечір. Планів забагато і проблем, і чим є пишатися в окрузі. В окрузі 40 років практично ніхто нічого не робив. І я дякую своїм виборцям, які до мене звернулися по допомогу, головам селищних рад, які звернулися по допомогу. І ми за цей певний період відкрили 3 нових клуба, ну, ДК культури, скажу так. Це і в Великоцьку, і в Нікольську, і в Новопсковському районі, в Новопскові. Громада робила це Вадим Гаєв, який до мене звернувся, і відкривали нещодавно клуб. Повірте, що є чим пишатися. Буквально в Біловодському районі відкривали лікарню нову з Романом Чередниченко, головним лікарем, і головою громади Едуардом Олейніковим, вже Біловодської громади. Також здивувало те, що все ж ставлення і Чередниченка, і Олейнікова до свого району, а також людей, які все ж таки добилися. І сьогодні є нове обладнання. Це рентген-кабінет, це томографія і багато чого ще. А в яких це саме населених пунктах? Біловодськ, сам Біловодськ. Міловський район, я вже сказав, був відкритий новий клуб. Навіть лікарні зроблено в Міловському районі, в самому районі ремонт в лікарнях. І в самому Біловодську багато. Я можу перераховувати просто годинами, що було зроблено за цей певний час. Було залучено більше 100 мільйонів гривень за тими документами, які надходили до мене від голів, на реконструкцію, на будівлі, на клуби, на нові котельні, на дитячі садочки, на школи, які сьогодні ремонтуються. Навіть в Біловодську сьогодні ремонтується спортивний клуб, який не ремонтувався 40 років.
Також в Станично-Луганському районі були виділені кошти. На жаль, в Марківському районі не було голови району, який би до мене звернувся. Голова міської ради, ну, самого Міловського, також до мене не звертався з проєктами, які могли б реалізувати, хоча гроші були. І ну, ті, хто звернулися до мене за допомогу, голови районів і голови селищних рад, всі отримали допомогу від соцеконому. Навіть Северодонецьк в цьому році було виділено 5 мільйонів гривень, так що багато роботи зроблено. А якщо про плани говорити? По планах. Сьогодні є багато планів і на місто Северодонецьк, обласне місто. А на виборчий округ давайте зосередимось. По округу перше переговорили, провели зустрічі, нараду з Олейніковим і депутатами міської громади в Біловодському районі. Проговорили про будівлю нових заводів і пікарень хлібу для соціального рівня людей, які сьогодні не можуть отримати нормальну, за нормальну ціною випічку хлібу. Далі молокозавод, який планується побудувати, не такий великий прям, так? А щоб вистачало молока прямо для саме Біловодської громади. Далі в нас буде найближчим часом відкритий дитячий садочок в Біловодському районі. Дорога побудована, яка не будувалася з часів Радянського Союзу. Сьогодні побудована вже дорога Виноградна, не отакої товщини, а отакої товщини. Люди не вірили в це. Пляж відбудований саме в Біловодську. Також парк буде, ну, Біловодська громада найбільше всіх працює. Є проєкт на парк, і парк буде зроблений. З обласною адміністрацією переговорив з Філем Сергієм Олександровичем, будуть виділені кошти на цей парк. І вважаю, що і всі голови районів, і голови громад, голови міст також будуть звертатися до народного депутата, вибачте, Шахова, що в третьому обличчі, але хай звертаються, будемо допомагати. Те, що стосується Новопсковського району, в будь-яку мить я також реагую і виділяємо кошти, і на техніку на нову будуть виділені кошти по ДФРРу, і кошти соцеконому, які підуть, будуть будуватися нові майданчики, це спортмайданчики, футбольні поля. Ну, мала така архітектура, невеликі стадіони, але будемо робити. Вважаю, що ми все це можемо зробити і будемо робити. Далі обладнання. Зрозуміло, в нас, на жаль, 5 хвилин всього-навсього є на те, щоб... Хотілося б багато чого розповісти. Зараз вам, шановні телеглядачі, пропоную подивитись відео, яке пояснить вам, для чого нам з вами народні обранці. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Давайте зараз перейдемо до наступного блоку. Він передбачає аналітичні питання до народного депутата Сергія Шахова. Але для початку хотів би озвучити трошки статистичної інформації. За даними з сайту Верховної Ради України, народний депутат України, обраний від 114-го одномандатного виборчого округу, Сергій Шахов був присутній на пленарних засіданнях Верховної Ради 431 раз. Відсутнім був 100 разів. Також, за інформацією порталу «Слово і діло», з 2016 року і до сьогодні він дав 25 передвиборчих обіцянок, 4 йому вдалося виконати, 4 не вдалося і 17 наразі знаходиться у процесі виконання. Зараз безпосередньо ось ці обіцянки і будемо обговорювати, будемо дізнаватись, чому ж
не вдалося реалізувати або на якому етапі наразі виконання тих чи інших обіцянок. У 2016 році в своїй передвиборчій програмі ви пообіцяли домогтись спрямування коштів на будівництво молоко та м'ясопереробних заводів. До цього часу так і не було розпочати будівництво цих заводів, хоча Кабінет міністрів у лютому виділив 2,5 мільярда гривень на будівництво ферм і товарно-молочних комплексів. Ну, чому все ж таки ще не домоглись цього і чому заводи ще не починають будувати? Ну, перш за все, перший завод все ж таки запустився. І не завдяки Кабінету міністрів, а завдяки інвесторам, які не побоялися завести гроші саме в Луганську область. Це завод не в моєму, на жаль, окрузі, а в окрузі 113-му, 5 кілометрів від кордону з Росією. Це маслопереробний завод, який дав робочих місць аж 200. Це 200 сімей отримують сьогодні допомогу від інвесторів, які зайшли в Луганську область. Це я зробив. Далі, я вже говорив, в Біловодському районі пройшла нарада голови громади Олейнікова Едуарда, депутатського корпусу, волонтерів. І вирішено питання, щоб побудувати щось, треба спочатку проєкт. От треба зробити проєкти, хоч в Міловському районі, хоч в Марківському районі, але в Біловодському районі відгукнулися і депутати, і голова Олейніков для того, щоб сьогодні запустити цей проєкт. Як тільки будуть дані на гора документи на будівлю або молочної ферми, або за підприємства м'ясокомбінату, або там олійного переробного заводу, одразу знайдуться кошти і в обласної, ВЦА, і з держбюджету, який виділяється. На жаль, поки що жодного проєкту у Шахова в руках не було. Як тільки буде цей проєкт, ми почнемо, приступимо до роботи. Тобто проблему з реалізацією ви пов'язуєте безпосередньо з тим, що не була розроблена ця проєктна документація, під яку було фінансування. На жаль, немає спеціалістів поки що в цих районах, які б могли це зробити. Треба залучати, треба звертатися до спеціалістів, до фахівців, які б зробили ці проєкти. А що стосовно тепер до Кабінету міністрів? Так, вони виділили 2,5 мільярди гривень, але Луганська область грошей не бачила. І, на жаль, жоден з міністрів цієї промисловості не приїхав до Луганської області і не допоміг. Давайте перейдемо до наступного питання. Звернемось до ваших передвиборчих обіцянок. Зокрема, ви говорили про те, що законодавчо необхідно закріпити орендну плату за земельні паї на Луганщині на рівні не менше 10%. І станом на 30 жовтня 2018 року жодних ініціатив законодавчих, поки що вами не подано. На жаль, сьогодні рулить Верховною Радою або олігархи, або коаліція, які сьогодні політично не хочуть навіть на себе брати відповідальність. Те, що стосується самої землі, я звернувся сьогодні з вимогою в Кабінет міністрів до Гройсмана, вже, бо немає вже до кого звертатися з міністрів по аграрній темі, по землі. Сьогодні є таке підприємство «Конярство», в якій 18 тисяч гектарів землі, і ми не знаємо, кому вони платять гроші. 3,5 тисячі гектарів в Новоалександрівці є, які сьогодні йде боротьба. Або вона залишиться, ця земля, в громаді, і будуть фермери сплачувати громаді ці гроші. Або вона кудись піде в державну нібито власність, і ми не знаємо, знову, хто буде банкрутити це конярство і так далі. Я звернувся з цією ініціативою до генерального прокурора, до всіх силових структур і до Верховної Ради, щоб вони сприяли, щоб вся земля залишилася в Луганській області. Але в той же час ви не подали жодного законопроекту, я от сьогодні передивився. Я вам скажу, що по землі стосується, приймають місцеві ради, і громади, і районних рад по збільшенню ціни, підняття ціни за оренду. І сьогодні вони мають право це робити. Я впливаю на це. Як тільки побудувалася громада Біловодська, вони підняли орендну ставку і ще хочуть піднімати. Але це повинні, і фермери на це йдуть. Підняли одразу орендну ставку, і одразу почала громада отримувати в 3 рази більше грошей за землю. Головне – контролювати ці гроші, щоб нікуди ніхто їх не розкрав. Оце головне робити. І це треба робити і людям, і депутатам місцевої ради, і районів. Тому, якщо буде потрібен цей законопроект, повірте, волонтери нашого краю це зроблять. На сьогоднішній день
Це вирішується саме місцевими радами, депутатами, які мають право піднімати ціну на оренду. Останнє маю запитання до вас. Ви голосували за проєкт 8362, він був прийнятий влітку. Відповідно до цього законопроєкту планувалось виділити на фінансування вугільної галузі 1,4 мільярда гривень. Ігор Насалик, міністр енергетики та вугільної промисловості України, він зазначає про те, що от від цієї загальної суми 1,4 мільярда гривень шахтарям було виділено лише 133 мільйона гривень. І він додає, що борг лежить суто в площині державного бюджету по різниці в ціні собівартості продукції, додавши при цьому, що міністерство не має фондів, щоб закріпити цю заборгованість. От зважаючи на це, а також зважаючи на те, що спілкувався з Едуардом Всеволодським, це голова профспілки в Лисичанську, він теж зазначив, що жодних грошей от з цього 1,4 мільярда гривень, так, виділених на модернізацію та на погашення боргів, шахтарі не побачили. От в мене до вас питання, навіщо було приймати законопроект, ви за нього голосували, знаючи, що гроші виділити на його реалізацію неможливо? І не просто за нього голосував. В той момент сталася майже бійка між Насаликом і Шаховим. І шахтарі підтримали цей момент, щоб виділити ці гроші. Але віз і нині там. Кожен місяць зростання боргу перед шахтарями у Кабміна 350 мільйонів гривень. І до кінця року нарощування цього об'єму буде до 2 мільярдів гривень. Депутати Верховної Ради виконали під тиском шахтарів і проголосували саме в п'ятницю 13-го, останній день роботи Верховної Ради, зібралися люди і проголосували в Верховній Раді. 274 голоси отримав цей законопроект. Злочин, який зробив Кабінет міністрів, саме Насалик, кишеньковий міністр олігархів, не виплатили ці гроші. Вже є кримінальне провадження по невиплаті заробітної плати за статтею 175 Кримінального кодексу від 3 до 5 років покарання. Я не знаю, уникне Насалик цього покарання, але директори шахт, генеральні директори Лисичанськвугілля, Первомайськвугілля, Львіввугілля повинні розуміти, що їм самим треба буде відповідати по цьому закону, і буде кримінальна відповідальність все одно. Одне, я доведу цю справу до логічного кінця, і шахтарі мене в цьому підтримують. Ну так, а є гроші на це от питання? Грошей в бюджеті достатньо. Якщо б вони не перекидували з одного на друге і в банках не тримали би свої гроші, якщо б вони не виплачували по 1,5 мільярда гривень премії в «Нафтогаз», який також підпорядковується Насалику. «Нафтогазу» на 43 людини вони виділили 1,5 мільярда гривень. От уявіть собі, 1,5 мільярда заборговані сьогодні перед шахтарями, і вони повинні 1,5 мільярда гривень були виплатили вже премій цьому Коболєву. Тому «Наш край» пильно тримає руку сьогодні на пульсі і контролює сьогодні розслідування цих кримінальних справ. Буду повідомляти населенню, шахтарям, і от завтра буде страйк знову-таки в Лисичанську, поїду до шахтарів спілкуватися, яким чином вирішувати цю проблему. Вважаю, що вже треба йти під Кабмін і відстоювати свої права. Почули вас. Наразі маємо наступний блок передачі. Він передбачає запитання від експертів. У нас є запитання від нашого політичного експерта В'ячеслава Потапенко. Вітаю. Я хочу задати таке питання. От під час виконання обов'язків народного депутата, от яким чином ви дізнаєтеся про думку своїх виборців? Тобто, що це, соціологічні опитування, там зустрічі, і ще якісь методи? Тобто, як ви це робите і звідки ви берете таку інформацію, наскільки вона є такою достовірною і корисною для вас? В мене не тільки приймальні відкриті в окрузі, в 5 округах, і в Міловський район, і Новопсковський, Марківський, Біловодський, Станично-Луганський. В мене по області відкрито 18 приймалень, і в кожному районному центрі, в кожному місті Лисичанську, Сєвєродонецьку, Рубіжному, до мене можна прийти в приймальню і принести або запитання,
або звернення, і ми реагуємо. Тому я знаю, повірте мені, не кожен сантиметр Луганської області, а кожен міліметр Луганської області. Кожні всі питання, які до люди можуть зателефонувати мені на телефонну лінію 050-422-44-44. Немає проблем мені дати свій номер телефона. Люди по дурницях не телефонують. Можуть зателефонувати на гарячу лінію нашого краю, можна знайти і в мене на Фейсбуці, не проблема. Я спілкуюся з людьми і в інтернеті, працюю саме особисто в месенджері, можна мені запитати, поставити запитання. В Фейсбуці можна, кажу, на сторінці мене знайти. Давайте перейдемо тоді до наступного запитання. Його ставлять безпосередньо мешканці 114-го виборчого округу. Від якого обраний цей народний депутат? Хотілося б спросити у народного депутата, доволен ли він дорогами Луганської області. І хотілося б, щоб він обратив увагу на таку проблему, як дороги. От, що лично він робить для того, щоб справити цю проблему? Дуже гарне запитання мені поставили мої виборці. І я сьогодні пильно стежу, як будуються дороги, якщо бачили в інтернеті, я постійно під'їжджаю навіть, бачу, що неправильно будується дорога. Я під'їжджаю і роблю зауваження. Звертання було у мене до губернатора, до всіх мерів міст. І те, що саме стосується дороги. Наприклад, в Біловодському районі побудована дорога Виноградна, я про неї говорив. І люди були здивовані, що її зробили взагалі, і ніхто не вірив в це. Центральна дорога саме в Біловодському районі також, де підлатали, а де нормальні шматки асфальту поклали. Треба просто контролювати. Хто до мене звернувся з району, з мого округу, з голів районів, там були виділені кошти на будівлю саме транспортного шляху. І, кажу, де підлатали, а де ні. Те, що стосується всієї області, на жаль, в Станично-Луганському районі на цьому напрямку, взагалі не зроблена робота. Зараз буде заміна губернатора Луганської області. Може, впорається Сергій Філь з цією проблемою. Я також звернувся по допомогу саме об'їзної дороги, де в Северодонецьку ми бачимо. Так, це артерія, це обласне місто, і треба показувати роботу також. В Міловському районі, також в Станично-Луганському районі, також в Марківському районі є проблеми з дорогами. Центральні артерії, як мені відповідь дали з ВЦА, військово-цивільної адміністрації, що з наступного року приступають повністю к будівлі доріг, і гроші на це сьогодні в бюджеті є, є профіцит бюджету. Головне, щоб чиновники не біснувалися і нормально звернули увагу на цю проблему. І як народний депутат, я буду контролювати цей процес виконання робіт. Якщо є у виборців вопроси, питання з приводу, де неправильно зробили дорогу, також моя приймальня відкрита для кожного, звертайтеся, я зроблю відповідні запити і також вплину на ситуацію будівлі доріг. Маємо останнє запитання від ваших виборців. Прошу, подивіться його. Хотілося б спросити депутата Шахова, чому він займається Сєвєродонецьким більше, ніж нашим округом избирательним. Я в окрузі буваю часто, постійно спілкуюся з своїми виборцями, роблю багато чого, і фінанси виділяються на мій округ. І в мене, повірте, душа болить не тільки за Северодонецьк, не тільки за Лисичанськ і там зарубіжний, за свій округ і за 113 округ. Чому? Тому що всюди живуть люди. І народний депутат обирається не тільки для всієї області, а для всієї країни. Сьогодні в місті Северодонецьку, уявіть собі, коли заходиш на стадіон, написано «Опасна зона», «Жемчужина Луганщини». Заходиш в парк, він повністю зруйнований, немає ніякої допомоги від чиновників. І сьогодні чекають допомоги в Северодонецьку. В Северодонецьку немає народного депутата вже 4 роки. Він навіть жодного разу не з'явився в парламенті. Це депутат від Опоблоку, це Бакулін деякий, який вкрав 4 мільярди доларів, 100 мільярдів гривень. І втік собі за кордон, сьогодні в Іспанії відпочиває. А люди тут сьогодні знаходяться в жебрацькому практично стані. Йде війна в депутатському корпусі в Северодонецьку. Я як народний депутат сьогодні повинен зробити і для Северодонецька також, для
перлини Луганської області, яка повинна бути обласним центром і виглядати як обласний центр. Зрозуміла ваша думка з цього приводу. Зараз ви зможете побачити відео, яким же саме чином ви, як виборці або громадяни України, можете співпрацювати з народним депутатом. Якщо ви хочете звернутися до народного депутата, ви можете завітати до приймальні народного депутата особисто або написати звернення. Воно подається у формі пропозиції, заяви або скарги. Пропозиція – звернення громадян, де висловлюється порада, рекомендація. Заява – звернення громадян із проханням про сприяння реалізації їх прав та інтересів. Скарга – звернення з вимогою про поновлення прав і захист законних інтересів громадян. У зверненні вкажіть прізвище, ім'я та по батькові депутата, до якого ви звертаєтесь, а також адресу, на яку ви відправляєте звернення. У зверненні треба чітко викласти суть. Вкажіть свої дані, ім'я, прізвище, адресу та контактний телефон і поставте дату та підпис. Ви можете залишити звернення особисто в приймальні депутата, надіслати листом звичайною або електронною поштою. Звернення розглядаються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження. Контакти депутата ви можете знайти на сайті Верховної Ради України у розділі «Народні депутати». Детальніше в Законі України про звернення громадян. Дякую, пане Сергію, за те, що сьогодні знайшли час та поспілкувалися з нами на ці теми. Для вас, шановні телеглядачі, коротко підсумую нашу сьогоднішню розмову. Сьогодні ми говорили про будівництво молоко та м'ясопереробного заводу. Найближчим часом він може з'явитись на території Луганщини. Головне, щоб місцева влада розробила відповідні проекти, які будуть вже безпосередньо фінансуватись. Також, підсумовуючи, можна сказати, що зв'язок з цим народним депутатом є достатньо простим. Ви можете писати йому на сторінці у Facebook або дзвонити в його приймальню і висловлюватися, і розповідати йому про ті проблеми, які у вас є. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв. Любіть людей та думайте головою. Побачимось в наступній передачі «Виборчий округ».